Бельгія анонсувала виділення пакету військової допомоги для України на суму 412 мільйонів євро. Цей пакет включатиме 300 броньованих автомобілів Lynx LMV, вироблених компанією Iveco, а також 3 міні-тральщики, інформує Shepherd Media. Нова ініціатива військової допомоги, спрямована на підвищення військового потенціалу України, реалізується Бельгією разом з Нідерландами. Бельгія надасть базове навчання українським морякам на кораблях-міношукачах, а Нідерланди забезпечать навчання на робочому місці для українських екіпажів кораблів-мінників. Автомобілі Iveco Divi LMV з колісною формулою 4х4 були представлені у 2001 році з метою забезпечити транспортні засоби з високим рівнем прохідності та бронезахисту. Вони призначені для розвідки, патрулювання, зв'язку, супроводу і служби підтримки. Більше 4 тисячі автомобілів LMV-1 було продано у 15 різних країнах, включаючи Італію, яка замовила понад 2 тисячі одиниць. Корабель «Нарсес» М-923 був спущений на воду у 1990 році. Ці судна спеціалізуються на виявленні і розмінуванні мін у морі. Вони обладнані складними гідролокаційними системами для виявлення мін і використовують різні методи, включаючи дистанційно керовані пристрої для нейтралізації загроз. З інформацією видання, Брюссель обіцяв надати Україні 611 мільйонів євро військової допомоги протягом 2024 року. Приблизно половина цієї суми була спрямована на додаткові артилерійські боєприпаси. Бельгія, яка очолює Європейський Союз, продемонструвала свою підтримку України не лише в аспекті військових потреб, але й як частина українського фонду, призначеного для гуманітарної допомоги та відновлення найбільш постраждалих регіонів України. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.